Мої шановні усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі тема працюємо, як завжди, для вас у прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. Переклад на жестову мову здійснює Ольга Рибак. І нині ми говоримо про бізнес-клімат в нашому краї, в обласному центрі. Що можемо зробити для того, аби всім нам разом жилося краще, комфортніше працювалося підприємцям, власне, і підприємствам, щоб вони могли розвиватися. Відтак, більша кількість людей мала достойну зарплату, достойний заробіток і комфорт для життя, для відпочинку, для розваг у нашому місті. Про це все у студії сьогодні з нашими гостями. Знайомтеся, Андрій Денисенко, керівник підприємства «Дювельсдорф Україна», та Володимир Діль, власник ресторації «Шпігеля» та «Південна Брава». Доброго здоров'я, шановні гості. І, власне, насамперед, я би хотіла, щоб ви трошки окреслили, наскільки складно чи просто вам працювати в обласному центрі, в місті, чому саме Хмельницький вибрали місцем для розвитку свого бізнесу? Так, тут «Дювельсдорф Україна», ми працюємо з 2012 року. Це підприємство зі 100% німецькими інвестиціями, і вся продукція машиностроїтельна реалізується в странах Західної Європи. Тобто це Германія, Австрія, Данія і Швейцарія. Тобто вашої продукції на полях Хмельниччини не побачиш? Поки ні. Ну, над цим ми теж працюємо, осваюємо нову продукцію, яка також може бути востребована і на українському ринку. Скажіть, будь ласка, чому саме Хмельниччина була обрана як місцем для початку бізнесу? Ну, Хмельницький займає таке достатньо удобне положення на карті України. Недалеко до востока, недалеко до запада, до центру. Тобто хороше географічне розташування. Так, хороше розположення, і сам город теж дуже удобний для життя. Компактний. Компактний, не тратиш багато часу на передвіження. Пане Володимире, як щодо вашого бізнесу? Ваш бізнес смачний. Власне, цього літа мої колеги, друзі приїздили з Німеччини, власне, і зазначили, що сервіс в вашому ресторані, як вони сказали, на рівні кращих ресторацій Німеччини, власне, зазначили. Чому ви обрали для місця для розвитку свого бізнесу саме Хмельницький? Дякую. Чому обрав саме Хмельницький? Тому що це моє рідне місто. Я тут ходив в дитячий садочок, тут навчався в школі, і я тут жив, тому і мені це місто подобається, я його не хочу міняти на будь-яке. Тому що інші міста дуже маленькі, дуже некомфортні, тому що так казав, що дуже тяжкі вони для пересування, для життя. Хмельницький для мене це комфортне місце, воно для мене зручне, воно моє, і мені тут комфортно. Власне, де народився, там і пригодився. Скажіть, будь ласка, а чому саме такий напрямок бізнесу обрав? Ну, якось так склалось. У мене ще бабушка моя була поваром, вона, може, мені цю любов привела. І, майбутньому, так вийшло, що так вийшло, скажімо так. Так склалося життя. Так склалося життя. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день для того, щоб вам комфортно працювалося, чи всього вам вистачає, чи хотілося б, аби в місті щось змінилося на краще, щоб і бізнес-машинобудування, і ресторанний бізнес мали можливість краще розвиватися, ефективніше працювати, показувати вищий клас? Дивіться, так, ресторанний бізнес – це тяжкий бізнес, так взагалі, і він на сьогоднішній день дуже популярний. І іменно ресторація «Шпігеля» «Південна Брама», в чому ми виграємо? Тому що ми працюємо з нашим продуктом, ті, які ростуть на нашій подільській землі. Вони є дуже корисні, споживані, і так як «Південна Брама», ми її будували, це при в'їзді в місто Хмельницький, ми зробили це як обличчя міста. Ми робили на нашу кухню, нашу гастрономію, робили її подільською. А коли придбав заклад в центрі міста на Володимирській 63, як вияснилося, це колись
построю Сакшпігель. Це один із перших будинків нашого місті, тому теж морально не можна було тут там якусь другу кухню робити, тому що один із перших історичних будинків, і він, в ньому є подих історії. І ми почали продовжувати вже історичну кухню відновлювати в ресторації Шпігеля. Що нам завдяки тому, що ми працюємо з нашими продуктами, якби працювати не тяжко, нам якби мало що заважає. І чого не вистачає в нашому місті, це, ну, як зараз в всій країні хочеться, щоб у людей були гроші, щоб вони могли дозволити собі ходити в ресторани, то оцей момент. Що касається законодавства, дуже, ну, я зараз, насамперед, нашій Україні на сьогоднішній день не вистачає робочих, а не вистачає фахівців. І фахівців на сьогоднішній день ми вирощуємо. І коли людина, студент чи хтось приходить на роботу, хоче, щоб навіть де хтось буває дзвонити, от у мене є дитина, там у мене є родич, хоче навчитися гарно готувати, гарно обслуговувати, до нас приходить, ми цю людину не можемо брати на обучення. Тому що в нас 100% всі люди у нас оформлені. І, ну, ви знаєте, які сьогодні штрафи за неоформлених людей. І коли приходить студент чи людина, яка хоче покращити... А йому треба дати зарплату, да, в 3 місяці. Йому треба, як мінімум, його треба оформити. За нього треба подалити платки. Кажу, вибачте, якщо ви готові себе платити, тому що вас вчити, за вами треба закріпити людину, яка вас буде вчити. Це теж йдуть розходи. Ну, ми на це, ну, готові. Ну, платити податки якось нам тяжко. І на сьогоднішній день виходить така ситуація, що проблема в нашій країні, в країні в цілому, тому що дуже мало фахівців. Для того, щоб цих фахівців вирощувати, да, вони в училищі можуть навчитися. Ну, краще, ніж на практиці вони навчаться свої професії. Ну, хочеться сподіватися, що справді законодавець на рівні держави все-таки прийде до того, до необхідності тієї дуальної системи освіти, і підприємці разом з владою зможуть знайти оту золоту середину, аби і отримати в кінцевому результаті якісного фахівця, і в той же час мати податкові якісь преференції для того, аби мати можливість навчати таких. Тому що нам нічого не лишається, як брати вже фахівців, а, ну, з фахівцями на сьогоднішній день треба їх вирощувати. І от тут і хочеться поступити правильно, і нічого не лишається, як, ну, тут стоїш розбитого корита. То, щоб береш людину і вивчати, треба. Робиш гарну справу, завтра буду з податкової, скажуть. Ну, я хотел бы в эту тему тоже добавить. Действительно, кадры решают все, так оно и есть. Ну, мы видим, стараемся и у себя на предприятии видеть здесь не проблему, а задачу. То есть приходят молодые ребята, если мы видим, что хотят учиться, развиваться, то мы с удовольствием берем, учим. К сожалению, некоторые потом уезжают в Польшу, в Германию, кто-то возвращается. Для того, щоб в місті от той фахівець, який навчився на вашому підприємстві, міг закріпитися, а ви, як керівники, мали можливість дати достойну зарплату, можливо, вищу, ніж, скажімо, в наших сусідів, так, через паркан, що потрібно для вас? Це може бути, що місто могло би дати? Це, можливо, податок, менший податок на землю. Можливо, ще якісь податкові преференції, які саме в компетенції міста. Ну, в принципі, налоги во многих странах Європи, вони високі. Тобто бізнес должен работать, і всі должны платить налоги на одинакових условиях. Как небольшой, ну, как ФОП, так и предприятия. Ну, к примеру, вот если у нас сварщик получает, ну, чистыми, там, получит 8 тысяч на карточку, то перед этим 4 тысячи гривен заплатили налогов в местный бюджет. То есть бизнес должен тоже понимать и брать ответственность на себя. То есть не только сверху зависит, но и от нас снизу зависит, как, откуда будут браться деньги на зарплаты учителям, медикам и так далее. То есть, зрозуміло. А, власне, для того, аби вам розвиватися, що, для того, щоб мати можливість розширити бізнес, що потрібно? Чого не вистачає? Це, можливо, недостатня інфраструктура. Можливо, що може місто запропонувати для бізнесмена, для того, аби він захотів 100%? Не тому, що він тут народився, а тому, що йому тут комфортно працювати. Він готовий вкладати сюди гроші і саме тут працювати, не в сусідів, не в районі сусідньому, а саме в обласному центрі. Ну, касательно кадров, вот сейчас те реформы, которые проводит правительство, также грядет и реформа образования. То есть мы тоже очень рассчитываем, что
профтехобразование будет поддерживаться, это тоже как бы относится к местным, к местной власти. Очень важный момент – инфраструктура. То есть дороги, все мы знаем, что дорог практически нет. И для любого инвестора это первое, что он видит, это дорогу, когда едет по Украине или из аэропорта. То есть это очень важно. Скажімо, в наших сусідів в Львові, навіть в Кам'янці-Подільському, можна побачити дуже багато вказівників і проводиться дуже багато фестивалів для того, аби отой ресторанний бізнес мав можливість розвиватися і допомагати місту. Що може зробити Хмельницький для того, аби отой симбіоз співпраці влади і бізнесу приносив користь і для міста, і для розвитку такого виду бізнесу? Дивіться, що проходить зараз в Львові, я дуже прекрасно знаю, тому вони не зараз проходили, вони 10 років назад, вони зібралися ресторани, громада міста, як у нас зараз збирається, дуже гарний шлях. Ну, я з ними, я теж був на цих зустрічах, і мені вони дуже сподобалися. Що я хочу відмітити, що вони зустрілися як радість енергії, і щоб в них ціль була не друг друга втопити, як бачити друг друга конкурентів, а вони об'єдналися раді того, щоб стати ресторанною столицею України. І в них це вийшло, це в них така ідея була 10 років назад. Вони билися не між собою, вони тратили сили, енергії не за боротьбу між собою, а за боротьбу того ж київлянина, того ж хмельничана, людину з Вінниці на день вихідного дня, які їдуть на сьогоднішній день в Львов. Тому що вони завдяки тому, що вони об'єдналися, вони цього досягли, і люди на сьогоднішній день не тільки з України, а навіть з Польщі, ми знаємо, з Європи їздять в Львов проводити вихідний день. Тому що громада зібралася, об'єднилася, вони зробили сильний бізнес, і куди їздять люди. Тому що в нашому Хмельницькому сьогодні навіть ресторанний бізнес він є сильним, і нам треба теж об'єднатися для того, щоб друг друга не як конкурентів бачити, а підказувати, підтримувати. Ну, у нас вже це в нашому місці це відбувається. Є деякі люди, які з цим не згідні, бачать друг друга конкурента і ворога. От нам з такими людьми, якщо ми, ну, скажімо так, вони свою думку поміняю, то це буде великий успіх. Ну, на прикладі Львова це є успіх. На прикладі Івано-Франківська, яке називається було теплим містом, 3 роки назад ще був, це було місто таке, скажімо, печальненьке, у них теж боротьба була за споживачами, вони почали боротися, кажуть, Буковель сіїли, та Івано-Франківську обминають, як непонятно що. І вони собі зробили слоган «Тепле місто». І вони зробили маленькі кав'ярні, маленькі лавочки, скверики, зробили це місто теплим. І на сьогоднішній день вони зовсім друге місто. Я півроку назад був, я не впізнав. Вони дуже швидко помінялися. І нам на таких сусідів дивитися. І маємо можливість швидше рухатися. Да, так, і маємо можливість швидше рухатись. Що мішає, що касається податків, на сьогоднішній день от, податки дійсно, да, ми маємо платити. Я згідний повністю. У нас не можна зрівнювати з Європою в ніякому разі. Тому що в них ціна євро одна, зарплати другі, а уровень життя і податки ми не маємо, стільки ж платити, такий же відсоток. Нам якісь для того, щоб залучити інвестора, саме що смішне, нам, якщо у нас будуть зручно нам де працювати, нам не треба до нікого залучати. Я точно знаю, що наші хмельничани їздять по всьому світу і думають, куди вложити гроші, в одну, чи другу, чи третю країну. Я думаю, це для такого не секрет, що наші хмельничани, коли бачать, що тут неможливо займатися бізнесом, ті люди, які мають гроші, вкладають в другі країни. А в свою країну вкладувати боязнь. Нам не так інвестор, нам треба просто робити такі умови, щоб ми зароблені свої гроші не везли в якусь другу країну. Розумієте, не шукали щастя десь в Китаї, в Грузії, Іспанії чи в Польщі. Ті ж самі Польщі. Зараз багато підприємців виїжджають, дуже багато, дуже Польщу і роблять там бізнес. А у нас не хочуть, тому що у нас на сьогоднішній день податки давлять, ну дійсно вони давлять на сьогоднішній день. І то, що у людей грошей не дуже багато, ціни у нас націнка, ну якби заробляємо маленький відсоток, якби заробітки такі, що, скажімо, слово рентабельності вже для бізнесменів на сьогоднішній день це не гарне слово, тому що його немає. І в цьому випадку платити податки, як платять у всьому світі, ну це просто неправильно.
взяти, наприклад, ту же Грузію, вони взагалі скасували податки, і ще вони всі закинули. І що ми бачимо? Ми бачимо, що половина хмельничан вже на сьогоднішній день в Грузії. Тобто так же... податкові канікули для, скажімо, для місцевого підприємця, скажімо, на певний період дав би можливість десь приблизно. І трошки навіть зменшити, не піднімати податки. Я кажу, у нас ми шукаємо інвестора, наші люди їдуть в Польщу і відкривають бізнеса. Ну, тому що чому? Тому що там є податкові пільги, є якісь условия, от і все. Разом з тим, в Хмельницькому планується проведення бізнес-форуму. Що такий захід міг би дати для обласного центру? Ну, этот захід може показати як би, і другим городам, странам, що є такий класний город Хмельницький, куди можна теж вкладати гроші і розвивати цей город. Для вас на сьогоднішній день, для підприємства зі 100% іноземними інвестиціями, окрім доріг, окрім фахівців, які не завжди залишаються, ну так складається життя, що би потрібно було для того, аби мати можливість отут не лише виробляти продукцію, а ще її продавати? Чи на сьогоднішній день так питання не стоїть? Ну, мы начали с производства техники для мелких и средних хозяйств, которых в Украине этот сектор очень слабо развит на данный момент. Ну, в данный момент мы тоже осваиваем другие изделия, которые на украинском рынке будут востребованы. Скажіть, будь ласка, для того, щоб мати майданчик, чи на сьогоднішній день у ті площі, на яких працює підприємство, вони їх задовільняють? Чи можемо ми говорити, що в подальшому, можливо, вам знадобляться більші майданчики для розвитку виробництва, для будівництва нових потужностей? І що в такому разі, можливо, треба було б для того, аби 100% саме в Хмельницькому, а не шукати десь в Волочиську, в Тернополі чи ще десь? Те місце. Тут, звісно, місцева влада, що важливо для інвестора? Це, щоб була площадка, де можна строїти виробництво, ну, як в нашому варіанті, підведена туди інфраструктура і стабільне законодавство. Тобто, щоб законодавство не змінювалося щопівроку. Да. Скажіть, будь ласка, а власне, в нас Кам'янець-Подільський зараз стає такою фестивальною столицею, ну, принаймні, на рівні Хмельницької області. Чи можливий такий шлях розвитку для Хмельницького? Як ви вважаєте? Я вважаю, що якщо місто буде цікаве, нам з цим треба боротися, то розвивати теж ресторанний бізнес, розвивати культуру, це парки наші, наш пляж розвивати, щоб люди приїхали, це легку промисловість, ті ж базари, щоб дивіться, що де ми знаходимося. У нас, як от говорили, логістика, ми географічно, хороша, да. Люди, коли туристи, їздять Меджибож, да? От, туристи їздять в Кам'янець, а Хмельницький, опять же, обминають, от, чомусь ми не цікаві. Ну, і треба працювати над тим, щоб ми були гарні і все. Що для цього треба? Працювати. Для цього всі повинні працювати, і бізнес, і власті. Всі повинні йти бок о бок. Всі повинні робити свою задачу, робити її добре. Від міської влади, що би вам хотілося? Щоб що? Щоб займалися дорогами, щоб ви визначили ті майданчики, де можна розвивати бізнес, щоб створили, скажімо, фестивальний календар, в якому можна було, ну, подавати заявки і казати, от ми готові долучитися для того, аби місто приймало туристів. Ну, сьогодні я бачу, що місто самі займається, теперішня влада, навіть цей форум здається і так далі. Тому що влада має в будь-якому випадку, яка буде влада, куди буде коректувати, як. Треба не мішати, а підтримувати. Люди всі хочуть насправді працювати, всі хочуть щось робити, створювати. Тому як будуть люди чути підтримку від влади, то я думаю, що всі з радістю працювати. В чому та підтримка мала би проявитися? Ну, як для початку, знаєте, кажуть, не заважати. От. Ну, якби не ставити палки в колеса. Це перше. Друге, як ми почастіше будемо зустрічатися, робити якусь стратегію бізнесу. У нас, ну, може, вона є, але я про неї не знаю. Якусь стратегію розвитку, скажу, з тим же пляжем, нам його треба до пуття привезти теж, тому що він в центрі міста, якби як обличчя, в нього там все в порядку. От,
той же базар підтримувати його в будь-якому випадку, ну, в будь-якому випадку це є то джерело, звідки наш город на чому тримається. Його, він, як кажуть, помирає, тому що я з базаром не зв'язаний, але його бажано всячески підтримувати, тому що через нього може розвиватися слегка промисловість, яка теж приваблює інвестора, туристів і так далі. Ну, власне, щоб і ті, скажімо, невеличкі ядки могли перетворитися в невеличкі магазинчики і надавати послуги більш якісно, правильно? Не тільки, ще производство, щоб було. То, що купив, продається добре, але щось производити, це, звісно. Для підтримки виробництва. Часто, от, власне, і той самий Львів, і зараз Тернопіль, і інші міста вишуковують майданчики для технопарків, де, власне, історіють, підводять комунікації всі. Такий шлях можливий для Хмельницького? Да, так, звісно. Це дало би якийсь поштовх для більшого розвитку, для більшої кількості людей, які б захотіли працювати в обласному центрі? Я думаю, наверняка дало би толчок. Тому що зараз, якщо хтось хоче організувати бізнес, производство, то приходиться іскати якісь старі підприємства, як, наприклад, в нашому випадку. Іскати, де підключитися. Опять тих же дорог нету. То есть такой майданчик, конечно, он бы помог для привлечения инвестора. И причем не только зарубежного инвестора. Не секрет, и у украинцев хватает денег для инвестиций. Только вот как коллега говорит, что многие инвестируют за рубеж, а не в Украину. То мы должны работать над тем, и бизнес, и местная власть, чтобы и украинский инвестор вкладывал в Украину. Для того, щоб іноземець хотів приїхати в Хмельницький, аби побачити його, аби почати тут бізнес, що, на вашу думку, йому потрібно розказати про Хмельницький? В принципі, іноземці і приїжджають, от як наші німці. Ну, полезним було б участие в виставках різнообразних. Це зі всіх сфер практично і в Європі проводять виставки. Тобто, нужно їхати і показувати себе, показувати свою продукцію. Тобто, якби був центр, такий собі інформаційний центр, який би збирав інформацію з усіх усюд, що сьогодні, скажімо, там в Кельні проводиться виставка машинобудування, а завтра в Польщі, в Лодзі проводиться виставка ще якась, а післязавтра ще десь, і створили отой тур для наших, для нашого бізнесу, який міг би показати там свою продукцію і водночас сказати, що аго, якщо ви проїжджаєте через Хмельницький в Львів, то, можливо, заїдьте в Хмельницький, ми, в нас тут теж є якась акція цікава, або в нас цікавий фестиваль. Да, вот такие выставки, они в Европе имеют огромное значение для, как для продавцов, так и для покупателей. То есть там собираются люди из одного сектора рынка. Одни предлагают, другие покупают. Это очень важный момент. Для ресторанного бизнеса? Не только для ресторанного бизнеса. Видите, почему? Вот, самое главное, это, чтобы сюда люди пили за безопасность. Видите, что у нас есть? У нас есть, ну, как мы вот с коллегой выяснили, у нас в людей есть деньги. От, у нас є дуже багато людей, які хочуть працювати. От, ну, у нас мало фахівців, на яких ми готові обучити, але у нас чомусь не створюється бізнес. Ну, чого не вистачає составляючих? Составляючих не вистачає. От я раз був в Грузії, вони завлікають до себе інвестора? Безопасність. Не безопасність, безопасність, безопасність. Ну, якщо низькі податки і що людина не боїться там знаходитись, розумієте? От ці от моменти, от, я от не знаю, може ще якісь складова є для успішного бізнесу, але мені кажеться, у нас все є для цього. Гроші є, люди є. Якщо є. Буде стабільність? Так. Да. Ну, такий момент, що стабільності, от, безопасності у нас нема. Тому що сьогодні, кажуть, бізнес, заробітки невеликі, податки у нас як європейські, ну розумієте, от, країна бідна, а податки високі, і працюєш, податки оплатив і все. От, і тому наші люди винуждені їхати, допустимо, да, в Європі великі податки, але там, грубо говоря, євро ходять. Ну, так. Тому вони їдуть туди, вони краще будуть там працювати, теж чесно, і там зовсім другі гроші заробляти.
А ми шукаємо інвестора, опять же. Пане Володимире, для вашого бізнесу, для ресторанного бізнесу, бізнесу харчування, що для нього, окрім того, що має бути гаманець, ну, повний певної суми грошей? Я, знаєте, що дуже важливо для мене, як для ресторатора, довіру споживача мати. От, і, ну, щоб люди мені довіряли, тому що це їда. От, це має бути атмосфера, санітарія на вищому рівні. От, я думаю, що це, коли людина довіряє, то це, от, крім того, що в неї є гроші, вона має довіряти ресторану. І має бути характер, має бути якась певна історія, так? Ну, історія, так. Ну, людина має довіряти, що вона тут ні в якому випадку не отравиться, що тут санітарні норми на вищому рівні, що працюють фахівці. Скажіть, будь ласка, для того, щоб в Хмельницькому більша кількість людей мала можливість відвідувати ресторани, чи потрібно нам ще й працювати над культурою наших людей? Над культурою, так. От культура, гастрономія – це є поєднання культури і їди. Це є гастрономія, тому над цим треба працювати завжди. То, що смаки міняються завжди, кожні пару років у нас в моді одна кухня, друга. Ну, раніше м'ясо пережарували, потім не дожарували. Ну, скажімо, тобто є певні свої секрети і певні свої правила. Є справи, є культура споживання. В Хмельницькому на сьогоднішній день ми вже доросли до тієї культури європейської? Так, я думаю, дійшли. Ресторація «Шпіль» на сьогоднішній день – це кращий ресторан України. Він признаний по багатьом рейтингам. Я рахую, що я своїм закладом, ну, показав приклад, що можна дійти. І в наших умовах, і не дуже таких, скажімо, стабільних податкових коливаннях. Скажіть, будь ласка, Андрію, на сьогоднішній день для того, щоб мати можливість платити більшу зарплату для своїх працівників, що бракує вам? Чи, можливо, який поштовх ви чекаєте від, можливо, від влади місцевої, можливо, від влади на законодавчому рівні, на вищому рівні? Ну, Україна розвивається і наше підприємство розвивається. Тобто є ринок труда в Україні. Тобто ми на нашому ще примірі, теж як у колеги, ресторан європейського рівня, так і я хочу сказати, що наша продукція, вона в Європі теж ціниться. Тобто не треба думати, що Україна нічого не може производити і продавати в Європу. Тобто можемо, якщо захотімо, то можемо хорошо організувати, і наша продукція потрібна. Для цього потрібно більше виставок, більше промоції, більше інформації, скажімо, від загальної, що це вироблено на Хмельниччині, це вироблено в Україні, це можна купити в нас, щоб, скажімо, от є продукція. Можливо, її на сьогоднішній день ще не потребує ринок Хмельницької області, а можливо, вона вже хоче, ну, є потрібна в Тернополі, в Івано-Франківську, можливо, в інших регіонах України. Якби така інформація цілеспрямовано, систематично потрапляла до підприємств, до підприємців інших регіонів, це допомогло би вам для розвитку? Так, да, я думаю, так. Любой дополнительний ринок, він завжди стимулює производство. А якщо ми говоримо про розвиток бізнесу і кредитну політику, зрозуміло, банки, ну, в нинішній ситуації теж це один із сегментів бізнесу, і вони теж страхують свої ризики. Для підприємства розвиватися, брати банківські кредити в Європі і брати в Україні – це дві різні речі. Якби був якийсь такий стабілізаційний фонд на рівні обласного центру, це би допомогло для більшої кількості людей, які б захотіли залишитися, розвивати, створювати свій бізнес саме у Хмельницькому? Так, це обов'язково би допомогло бізнесу розвиватися і новим бізнесам появлятися і розвиватися существуючим. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо саме про Хмельницький, комфорт, компактність, ще що, якими словами можна описати Хмельницький потенційному іноземному інвестору, аби він захотів
от ви, як люди, які працюєте в Хмельницькому, аби він захотів приїхати сюди, його побачити і спробувати розпочати створити свою власну справу саме тут? Які б це були слова? Що класний це за місце? Ну, коли розповідаєш комусь про Хмельницьке, а приходиться розповідати багатьом, то каже, це невелике зручне місто, яке не таке тяжке, як великі мільйонники города, і в той же час, ну, воно комфортне для життя. Що тут можна за півчаса там приїхати з місту в місто під час в обідню перерву. Це вже великий плюс є, що півжиття не тратиться на пробки, що воно самодостатнє, що якби все тут є, це якби не забите село, скажімо так. От, ну, воно комфортне як для мене. Що ж, хочеться сподіватися, що справді оті намагання провести бізнес-форум, зібрати підприємців, почути їхні болі, почути їхні проблеми, почути їхні ідеї, систематизувати і виправити помилки, і спробувати йти разом в одному напрямку, принесуть для Хмельницького кращий результат, ніж намагання кожному окремо працювати в своїй сфері. І в кінцевому результаті і місто справді буде комфортним для життя, комфортним для бізнесу, комфортним для того, аби сюди запросити гостей і саме тут провести найкращі дні свого життя. Дякую вам, дякую всім, спасибо. Хто був із нами. Дуже це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.